Це вірш про Олександра Терещенка, кіборга, який у жовтні 2014 року захищав Донецький аеропорт. І саме там, під час обстрілів ворога, він втратив праву руку та кисть лівої руки. Саме про це він почав писати у себе на сторінці у Фейсбук. І я випадково натрапила на ці історії, які він називає «маячня». Кожна його історія називається «Маячня 1», «Маячня 2», пронумерована. І саме на основі цієї маячні Олександр Терещенко народився цей вірш. Читаючи, я була дуже вражена, як він описував свій шлях, свою реабілітацію, своє повернення до звичного життя. Дуже вразила його сила волі, любов до рідного краю, тому рядки самі почали писатись. Замість труп в нього крива. О 16:30 його тіло горіло, та без болю, без жалю, я вмирати не вмію. Де те світло в тунелі, де полегшені мрії, де стара із косою, не болить, тільки нудить. Я покрився росою, чи то кров, клятий ворог. Він шкодує про кітель, на губах його порох, гіркий порох. Привіт, я живий та без рук, я пояснень не маю. Дайте лікарю кави, може, так заживе? Заживе. Я усе пам'ятаю, може, й треба б забути. Ні в лікарні циклічні, натискає продовжити. Може, й так, ми не вічні, я знаю. Відмовляюсь від ампул, я занадто ліричний. Біль минає.